Ліквідатор Юрій Турчин сьогодні, як і щороку, прийшов до меморіалу. Тоді, у 1986-му, його щойно призвали до армії. Коли їхали до зони, про радіацію і вплив її на організм нічого не знали. Працювали, допомагали, ліквідували, рятували. Кожен рік. Щороку згадуємо, приходять діти їхні, родичі, зустрічаємося, згадуємо. Цей день, який перевернув земну кулю, і люди, які зуміли попередити це все, врятувати світ. І я так само був із ними там. Юрій Турчин разом із іншими, а це ветерани служби надзвичайних ситуацій, рятувальники, представники міської та обласної влади, містяни, вшановує пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. До меморіалу поклали квіти. За даними Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, в Миколаївській області проживає близько 6 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.